Тарас Шевченко, Дмитро Красицький. Дорогі, найрідніші для дітей мати й батько. Вони ночей не досипають, милують, ростять, плекають дітей. І Тарас любив свою ніжну, ласкаву трудівницю маму. Вона часто хворіла, і коли йому було 9 років, тяжко занедужала і померла. Гірко плакав Тарас за ненькою, але що можуть допомогти сльози? Другого дня викопали у вишняку яму, і там, як заповідала мати, поховали її. Тяжке життя настало для сиріт. Нікому було приголубити, їсти зварити, сорочку випрати, за господарством доглянути. Батько щодня на панщині, змарнів. Тяжко-важко жилося сиротам. Так Шевченко пізніше й писав. Тяжко-важко в світі жити сироті без роду. Батько часто вирушав з панською хурою в далеку дорогу і застудився. Зима була дуже люта, а одежина, яка там у кріпака, благенька, свита з дірками, що аж вітер поза спиною гуляє. Привезли здалеку зовсім хворого. Недовго лежав Григорій Іванович. Перед смертю батько ласкаво подивився на Тараса і сказав, що з господарства синові нічого не треба, з нього вийде неабищо. Не помилився батько. З Тараса Шевченка вийшов великий художник і народний поет.